нас чудесная семья, которую, к сожалению, разделила война, и мы все разъехались. Well, God bless you, and we hope that you have a great rest of the year and enjoy the home that you can now live in. Мене звати Матвієва Олена Анатоліївна. Мені 67 років буде через рівно через місяць. Живемо ми тут вже 100 років в цьому будинку. Не в цьому будинку, на цьому участку. У 1923 році поженились мої дідусь з бабусем, і ми тут на трьох роботах робила, щоб побудувати цей будинок. Я ремонтувала скло на автомобілях. Я там ще прибирала після роботи, а потім ще тут прибирала. Тобто я рідко сюди приїжджала, як приїжджала, то хватало швиденько, щоб що-небудь ще доробити, щось, і по телефону всі консультації. Подивитись, там ми в підвалі сиділи, до нас прийшли орки, а у нас ще велика собака став. І ми в підвалі всі сидимо, а вони відкрили, такі молоді хлопці, у вас воєнні є? Кажу, у нас тут жінки і діти. І каже, йдіть звідси, бо в нас собака зараз як вискочить, бо я її не втримую. Ну він, правда, закрив двері, вони пішли. Оце підвал, в якому ми 3 дні, тобто тут сиділи, не виходили. Грубо в нас тут тепленько було, і кухня в мене тут була, ну як слід все було. Я вже ходила в адміністрацію, кажу, я не витримую ще одну зиму. Не витримую в цій буці ще одну зиму. А 27-го у нас потрапив снаряд. Ну, ми вже дуже злякались. Ще почне падати будинок, а ми там всі в підвалі сидимо. І ми отак в чому були, на той момент. Як кастрюлю невістка малому наділа на голову, не знаю чого. Вона боялась, що як стріляти будуть, щоб, ну, дурня, звісно, але все одно. І ми отак побігли між деревами. Прибігли туди, там був тероборона. Перевірили у нас всі документи, і ми кажуть, ідіть там в третю школу, там, ну, збираються люди. Це нас забрали з третьої школи і завезли нас в Боярку. А цю школу, уже в якій ми були, вже тут всіх постріляли. От тут була кімната моєї дочки, тут у нас була студія, я тут спала, і тут кухня у нас була велика. А тут ваза, оце ваза в мене, індійська ваза була. Дуже красива, інструктовна. А це я тут хотіла робити колись басейн до війни. Як приїхали 14-го, тут жах, що було. У мене син навіть плакав. Ну, ми стільки вложили. Це не то, що віддав гроші. Це не то, що ти віддав гроші, тобі прийшли люди, побудували. Ти кожний сантиметр сам заливав оце, клав любові, душу, і здоров'я, і сили, вклав кожний сантиметр цього будинку на тобі. А так взагалі, от живемо, це там євангелісти дали цю будку, я взиму не просиділа, світла нема, туалет на вулиці, миюся, так от поливаю себе, з відра поливаю себе, ну так зараз тепло, як холодно було. Планів у мене ніяких немає, хочу ще трошки пожити. Я побудувала, я вже маю досвід, я б ще будинок побудувала. І я там трошки зроблю. Цим що робити, я не знаю. У мене ні сил немає, вже років багато, сили немає, грошей немає. Не знаю, що. Якби хтось знес і побудував мені тут готель, а я б тут би керувала. А так? We're grateful that we could help support and get you a temporary place to live. And hopefully you'll be able to build your home for the future. Rebuild it. Спасибо большое за вашу помощь. Очень важно для нас. Да, да, благодарим. Thank you.
Their courage and bravery is just remarkable. And what a legacy that is, just for all the women and for the family and children to see. And I mean, it's just, yeah, it's really heartfelt. Здесь тоже вот большая дружная семья, которая нам помогает. Вот такие тоже очень светлые, радостные лица здесь, и мы благодарим каждого и обнимаем тоже вот всем сердцем каждого из них, и наша благодарность для них от нас.